балочка маленька називається Корівка. Ця назва відома із середини 20-го століття, може ще з першої половини. Назва така, тому що тут колись був кров'ячий водопій. Зазвичай тут ловлять рибу найбільше. Саме тут, на острові Хортиця, запорізький історик Олег Власов виявив грот. Каже, його глибина до 3 метрів. Повз кров'ячу балку до скелі Мавпа, де знаходиться грот. Запорізький історик, краєзнавець Олег Власов каже, про його існування дізнався близько 2 тижнів тому. Символічно назвав грот Мавпин лаз. Це тому, що, по-перше, грот знаходиться на скелі Мавпа, а по-друге, що туди не зайдеш, туди саме треба лізти. От, тому і лаз. Олег Власов зазначає, про грот нічого не знав, аж допоки не побачив про нього відео в інтернеті у невідомого блогера. Ця печера, як і деякі інші знахідки, особисто для мене, були абсолютно несподівані. Я 30 років жив на Бабурці і бував у цьому місці отут сотні разів. І жодного разу я не звертав уваги на отвір, який видно у цій скелі. Це один із входів у цей грот. От я і подумати не міг, що тут, в принципі, щось таке є. Краєзнавець говорить, печері може бути сотні, а то й тисячі років. І утворилася вона у розломі скельному, який, можливо, від ерозії утворився або від якогось сильного землетрусу, який у прадавні часи, можливо, тут бував. За словами Олега Власова, Мавпин лаз відтепер можна внести до туристичних карт. Я думаю, що якщо буде створюватися якась туристична карта, схема, то вона потрапить туди. Вона потрапить у тексти пішохідної екскурсії, яку, наприклад, водять працівники Національного заповідника Хортиця. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.